У 1873 році, незадовго до свята Небовзаття Богородиці, у Римі трапилася страшна подія, яка теж підтверджує факт існування пекла. В одному з будинків розпусти міста якась нещасна блудниця поранила руку. Її привезли у лікарню, та, мабуть, було пізно, бо почалася гангрена, що зумовила її раптову смерть. Водночас, одна з її товаришок, не відаючи про смерть нещасної, почала так моторошно кричати, що не тільки розбудила мешканців дому, а й всіх сусідів, але також спричинила приїзд поліції. Чому ж вона так кричала? Її приятелька, яка померла у лікарні, з'явилася перед нею вся у вогні. «Я проклята! Якщо не хочеш, аби тебе спіткала така ж доля, покинь це ганебне місце і навернись до Бога», – промовила грішниця. На світанку молода повія поспіхом покинула будинок розпусти. Тим часом тяжко захворіла власниця цього будинку. Вона одразу запросила священника з церкви святого Юліана. Перед тим, як піти до будинку розпусти, отець Сіролі, настоятель парафії Спасителя, порадився з духовною владою. Отримавши інструкцію, священник рушив до хворої. Передусім він почав вимагати від неї повного розкаяння, відмови від прокльонів Святішого Отця і винагородження усіх, кого вона скривдила. Нещасна виконала усе, висповідалась і прийняла святе причастя. Відчуваючи наближення смерті, вона слізно просила пароха залишитися поряд, все ще важко переживаючи перелік від вищезгаданої історії. Але була вже ніч, і отець Сіролі, хоч милосердя й наказувало йому залишитись, не міг провести ніч у такому місці. Тож на його прохання прибули два працівники поліції, які залишились на ніч біля власниці будинку. Невдовзі по усьому місті розійшлася чутка про події. І як завжди безбожники і масони підняли усе на кпини й сміх, не бажаючи визнати правду. Ревних християн цей випадок спонукав стати кращими і вірнішими у своїх обов'язках. З огляду на все сказане, запитую у кожного читача доброї віри. Невже розумна людина може повторити закид збаламученого натовпу про те, що якщо пекло існує, то чому ніхто звідти не повертається? Та навіть якщо все хотіли б заперечити ці достовірні випадки, наведені вище, проте правда існування пекла залишилась би непохитною. Адже наша віра у пекло опирається не на ці надприродні явища, в які ми не зобов'язані вірити, а на докази, які дає нам здоровий глузд, а також на ті факти, які ми наводили вище, передусім на божественне свідчення Ісуса Христа, пророків і святих апостолів. Чудесні явища можуть лише утвердити і помножити нашу віру. Тому ви вважали за необхідне навести кілька з них. І нарешті, щоб більше просвітити тих добрих християн, які разом зі Святою Церквою вірять в існування пекла.